всіх вітає на своєму каналі. Давайте з вами подивимося відео про гуцулент, який я зняла в нашій останній подорожі в Карпати. Хочу вам показати, що там цікавого, що там змінилося, зробити таке свіженьке відео з цього парку, зробити повний огляд, тому що парк дійсно вартує вашої уваги, тому давайте пройдемося і разом прогуляємось. Це відео я знімала 28 серпня, просто ніяк не доходили руки його змонтувати і вам показати. Але нарешті я це зробила, тому давайте дивитися разом. Приїхали ми до колеса огляду сюди на парковку. По цінам вам покажу, що тут, але ми кататися цього разу не будемо. Ага. Ми місяць тому каталися, тому кататися не будемо. Правда, хлопці? А почекаємо тітю Надю, поки вона катається. Олю, Жені, бо вони не каталися, а ми поки не будемо. Люди плавають, значить водичка тепла. Це на мідро, так. Не знаю. Ні, ми на колесо не йдемо. Під колесом можна прикупити собі щось поїсти. Ось ціни. Дуже сирний. Дуже сирний, спробуйте. Розі у мене руки. Так, ми на колесі не каталися, взяли попкорн, поки чекаємо, тому що ми тільки місяць тому каталися, не бачу ніякого сенсу, та й хлопці не хочуть. Зараз дочекаємось і підемо в Гуцулент, але ціну вам на підйомник, ви на підйомник на колесо покажу. Я думаю, вам це актуально. Діти до 12 років і пенсіонери. Раніше в цих хатах нічого не було. А зараз я лякаю, що тут все є, да? Бо там просто як було, як в музеї раніше, а зараз так. Тут це? Тут там, я не знаю. Давай зайдемо подивимося. Пішли подивимося. Сидімо, хлопці. Лаврентій, сюди. Мені треба такий поводок прив'язати його і водити. Я думала, що це, знаєш, шутки такі, що дітей прив'язують. Ну ні, одно і друге. Рішили цього разу зробити суперповний огляд і показувати навіть те, що є тут в цих хатах. І що, то тут просто музей, так? Да? Ну-ка, Женя, що тут? Фільм. А тут фільм? А тут просто хата, да? Ясно? Скажи, що ти хочеш? На мосту.
Пробки на мосту, не на дорозі? Ой, вибачте. Мостик. Почекайте, давайте хай всі пройдуть, а потім ми. Де хлопці? Є там Лоренці, бачу. Давай. Може, вона наїлася. Дивись, вона зараз пакет, вона може видерти з пакета. Ні, старий. Вони вже їх покусано взяти, тільки цей корм вітамін. Хлопці чи дівчини? Дівчини не дали, хлопці не Дорогенькі прийшли. Мама, вони, диви, крабуї там. Так. Оля, на, давай барань. Надя, вони роблять, щоб... Барашка. Бери, бери. Кравичку скуби. Це та сама сокексом скучати. Стрільба, вони хочуть крабу. Подружки. Ей. А мама? О, диви, торчуться за капусту. Ей, я хочу з вами сфоткатись. Я ж так даю. Іди сюди. Давайте йому, він прикольний такий. Давай білий. Давайте. Він ж вас просить, давайте йому. Пап. Шо? Ну ти красунь. Давай йому. Треба моєму капусту. Диви, як просить, тобі лапкою просить. Дай йому. Да, він просить лапкою, диви, який хороший. Ну. На. Все, підемо інших звірів. Два рот. Так, а тепер хата ткача. Хата рішка, хата рішка, ти поняла? Поняла. От іди, дивіться, треба в кожній заходити, вже хата рішка. Хата ткача, це цього, що на 1+1 займається? Навірно. Тут Ілля каже, що продають їх, він минулий раз був, то продавали. Ну, знаєш, на що похожа шерсть? На Тедіну. От точно така сама, на ощупь. Бачиш, Теді можна теж робити.
Вони такі колючі, я собі, я їх бачу, в мене вже в очі колезла. Так, колючі. Колючі, колючі. Оп, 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 оп. Пішли туди, Марк, туди пішли. Давайте. Все. Хата гражда. Таня в нас була крутити ручкою, а потім дядя Володя. Ти кажеш, що це А, тут продають чаї, просто стіл. А, от бачиш, чаї можна взяти. Ну, продають. Я викопив. Все, нельзя корм їсти, пиши. Пішли. Що за діти? Кукурузу з полу поз'їдати, тепер корм для тварин. Голодний, Лавруш? Оцей б'ється? Повно, що він б'ється? Іди, іди, іди. Тримай, хавай. Давай. Ні, не надо, воно намокне. Там далі дамо, там ще куча тварин далі. Давайте. Тут от бичок знизу. Олай не їсть таке, Мак. Чи що це? Це козуля. Боже. Повертайте сюди. Вон, сюди, Марк, сюди. Бо я сказала сюди. Бо тобі костер ти ходів, хотів, Марк. Сядь біля костра. Давай. Де пожар? Там шишки вместо пожару. Сядьте, посийте дві хвилини. Ось такий дідух. Так, а тепер хата мисливця. Тут всякі такі штуки. Чорний котик біля хати мисливця спить. Це його локація. Так. Так зроби, давай сходи. Упало, ну що ти такі? Пески. Сало, папа, дай мені так.
обов'язкова програма. Кушайте. Смачно? Тут також гадюківки є, хто пропустив, ми в наполонені перців пили таку, але правда без оцих всіх трав. Я вже багато разів говорила, але тут продаються дуже-дуже смачні булочки. Це їхня власна випічка. Тут можна побачити, як вони її готують і як печуть ці печі. Ми завжди тут беремо, тому рекомендуємо. Язиком це руку це зробила. Це справжня діюча церква. Зараз зайдемо з вами туди всередину. Якщо ви хочете зробити в цій церкві своє весілля, то таку опцію можна замовити. Цей раз не потрапили, але тут проводять богослужіння і можна це все побачити на власні очі. Що ти купив, покажи? Булочки? Да. Да? Де діти?
Павро? Це мене тут. Угу. У них вже в корма нема? Так. Да? Тут на виході також є тваринки, тому корму їм залишайте також. Є він там? Мама, а кролик десь? Он, дивися, да. Кролік іде. Он, диви, які. Вибачте, ми вже все тільки що висипали. Дорогенькі, до вас нічого. О, нічого собі. Привіт. Привіт. Красуня. Чи красунь. А кролики, я не знаю, де ділися. Кролики тут були, в цих доміках маленьких. Жарт. Десь сховалися вони всі. Нема, бачиш? І мільярд жаб. Так, да, і жабки, голосики. Кролики десь ускакали в доміки всі. Ну, ладно. Лавро, стій. Лавренті, стій. Стій, Лавренті. Почекай нас. Нічого не видно, все засвідчує. Зараз вже йдемо на вихід. Ось цього року, ну дуже багато. Просто вони лізуть в лице, в рота, в вуха, всюди, куди тільки можливо. Кусаються, нас покусали вже. Тому їмо булочки, тікаємо. Йдемо на вихід. Давайте, хлопці. Все через магазин. Стій, стій. Проходимо. Ціни тут показують так приблизно. Щоб зрозуміли. Тут дуже все багато. Гусі, ворожки. Пішли, Лавро. Лавро, пішли, Лавренті, пішли. Пішли, Лавро, будь ласка. Роздуплятор. Клін, роздуплятор. Покажи. Купай, наливки є. Виїхали ми із Гуцуленда, залишилось нас з вами ще одне відео, яке ми не бачили, також про Буковель. Тому зустрінемося з вами завтра вже в новому відео. А вам бажаю мирного і тихого дня. До завтра!